любиш, хасидська Мека. Паломники зі всього світу, а нато з Ізраїлю та США, приїздять сюди щоденно. На могилу засновника цього релігійного іудейського руху – Ісраеля Баал-Шем-Това або Бешта. Ми прекрасно розуміємо, що це туристична Мека, могила Баал-Шем-Това, куди їдуть всі паломники. Паломництво хасидів у Меджибіж стартувало на початку 2000-х. Екскурсійна програма передбачає не лише відвідування могили Бешта, а й візит до купальні у селі Требухівці. Великі автобуси, і вони не їдуть, вони летять. По 25 тонн один автобус. Вони в любе время є. І в день, і вночі, коли задумали, вони собі і їдуть. Це мешканці вулиці Коцюбинського, якою їдуть хасиди до купальні. Показують свої хати з тріщинами та переконують, будинки та дорога псуються саме через рух великогабаритних транспортних засобів. Євреї знайшли керничку, на цьому строять бізнес. І їздять сюди двоповерхові автобуси. Вони тяжкі. Як і кажуть, маса 11 тонн, а того автобуса, мабуть, в два рази тяжчий, бо він більший. Жителі Меджибіської тергромади зверталися до селищної ради. Там, кажуть, вели перемовини з представниками хасидської спільноти, аби ті обмежили рух автобусів вузькою вуличкою. Коли ми спілкувалися з єврейською організацією, просили їх якби обмежувати проїзд по цим, вони казали, що добре, ми зробимо це, ми подивимося і... Скажем так, ніхто на словах, ну, як на словах, всі ми гаразд, а насправді ніхто цим не займався. Зрештою, у селищній раді минулоріч прийняли рішення про встановлення заборонних знаків для руху великогабаритного та великовагового транспорту. Дозвіл на це мали дати у підрозділі головного управління Нацполіції. Там переконують, у даному місці за законом можливі не заборонні, а лише наказові знаки. І то лише після розроблення селищною радою відповідної документації та внесення плати до центру надання адмінпослуг. Було прийнято рішення встановлювати дорожні знаки 3.21. В'їзд заборонено з табличкою до нього 7.54. Це вид транспортного засобу. На жаль, ми заперечуємо щодо встановлення таких даних дорожніх знаків в зв'язку з тим, що вони не відповідають вимогам ДСТУ. Рекомендовано застосовувати наказову групу дорожніх знаків 4.1.4.6 з табличкою щодо виду транспортного засобу. Виявилося, непорозуміння між селянами та паломниками на цьому не обмежуються. Жителі Требухівців скаржаться, після того, як хасиди звели тут купальню, на криниці з'явилася кришка із замком. Як стверджують місцеві жителі, знову відбувається порушення, вони самовільно закривають даний доступ до криниці, обмежуючи цим доступ для жителів, встановивши відповідну кришку дерев'яну, як ми бачимо. І відповідний цей колодку чи ланцюг, щоб не допустити це. Ну, на даний час ми бачимо, що було зірвано. Скоріш за все, це пішла інформація, що буде телебачення, і вони так навмисно вже, щоб тут все нормально, що немає ніяких порушень. Ми прагнули дізнатися думку протилежної сторони. Представник хасидської релігійної громади Володимир Соловей погодився прокоментувати нам ситуацію у режимі аудіозапису. Чоловік стверджує, паломники ошляхетнили територію поблизу криниці. До того ж, за його словами, потрібно мати справу лише з очевидними доказами, а не з припущеннями. Провулок Криничний був в занедбаному, захаращеному стані. Був зроблений його благоустрій, а саме дороги, забори, почищені чагарники, окультурена та криничка. То все, що там хто хоче собі придумувати, не беру до уваги. До уваги мають братися тільки факти. Володимир Соловей запевняє, паломники-хасиди – законослухняні громадяни. Якщо встановлять наказові дорожні знаки, стануть виконувати приписи. Втім, поки що у стосунках місцевих жителів та паломників – напруга. А ми просимо всього-навсього поставити упорядочити знак, поставити обмежуючи нагрузку транспорта, швидкість і все. І ту дорогу, яку вони поламали, хай вони відремонтують. Можливо, зроблять якусь зупинку, стоянку в межах фінансування, знову ж таки, селищної ради, так?
Можливо, будуть пересаджувати на маленькі мікроавтобуси, маленькі буси. До речі, у іншому місті паломництва хасидів – Умані – теж періодично виникають непорозуміння. І там, і тут місцеві скаржаться на некоректну поведінку приїжджих. Керниця та це є замурована кругом, так що вода з неї не вибігає. Ще була вона не замурована так, вони приїжджали і голими купалися. Такі керниці, голі що? Бігали люди всі, і діти, не взирає ні на кого. І тепер забетонірували, всунули трубу, пустили собі в басейн і все. Пан хазяїн, ми раби. Чи вирішиться цей конфлікт у Меджибіській тергромаді, ми стежитимемо і надалі